За вміст опублікованого не журитимуть, але рекомендуватимуть ректору вишу винести попередження викладачу Олегу Тулякову. Суспільне отримало коментар від тимчасової комісії, яку створили в Сумському держуніверситеті після нашого матеріалу про ролик із висловлюванням на тему офіційного шлюбу і дітей, який розмістив на своєму ютуб-каналі Олег Туляков. Відео було розміщене на приватному ютуб-каналі викладача Тулякова Олега Олеговича, до якого університет не має ніякого відношення. Але враховуючи те, що все-таки одна з рубрик «Кращі виступи студентів СУМДУ» пов'язує це відео і цей канал з університетом, комісією було прийнято рішення, що це таке розміщення без погодження з університетом порушує принципи корпоративної етики, корпоративних стандартів. Також комісія рекомендувала завідуючим кафедрам університету нагадати студентам про психологічну службу і службу підтримки сім'ї, що діють у виші. Нагадаю, у ролику один із студентів, виконуючи завдання викладача Олега Тулякова, висловився на тему офіційного шлюбу і народження дітей. В ньому жінок він назвав особинами жіночої статі, а родин, які мають дітей, – ніщебродами. Це відео викликало обурення у сумчанки Софії Абрамової. Наразі у виші також готують відповідь скаржниці. Додам, що зараз відео про шлюб, яке виклав Олег Туляков, видалено із соціальних мереж.